Ну і намагаються все-таки поповнити свої резерви технічні наші вороги. Окупанти шаленими темпами зараз розконсервовують свої стратегічні військові запаси. І за висновками дослідників з Інституту вивчення війни, загарбники вже дістали зі сховищ приблизно від 25 до 40% різнопланових бронемашин і танків. І найімовірніше, спочатку вони забрали найкращу техніку, а на складах залишають більш давні або непридатні до експлуатації зразки. І до того ж, аналітики нині зауважують, що звіти Російської Федерації про виробництво нових танків – це здебільшого модернізація, але аж ніяк не збірка з нуля.